5 днів у засніжених Карпатах пробула альпіністська збірна краю. Для неї там відбулися навчально-тренувальні збори, під час яких 11 смільчаків з Хмельницького та Знетішина опанували техніку виживання в горах узимку і піднялися на вершини Пожежевська, Брескул і Говерла. Перший день приїзд, пішли погуляли, знайшли місце для заняття. Другий день – заняття, третій день – вийшли на Говерлу, ще трошки позанімалися на спуску. Четвертий день мали організувати ночівку, але народ вже не захотів спати на снігу. Була коло нуля температура, не дуже комфортно, тому так повиривали пещеру. На п'ятий день поїхали на Хмельницький. Команду в гори Олег Гриндій водить з 2003 року. За цей час він упевнився, Карпати – ідеальне місце для навчально-тренувальних зборів. Каже, тут можна навчитися всьому, що стане в нагоді під час сходження на більш складні вершини. А це вміння підніматися і спускатися засніженими схилами, витоптувати східці для всієї команди, працювати в з'язці і виконувати самозатримання. Комусь, каже досвідчений альпініст, це дається з першого разу. Для інших же – непросте випробування. Так було і цього разу в Карпатах. Комусь легко давалося заняття, комусь не дуже, комусь першого разу получалося, комусь приходилось вже з 10 політати вниз на спині, щоб виконати самозадержання. Ну це як учоба. Теплий спортивний одяг, взуття на товстій підошві, льодоруб і альпіністські кішки, спеціальне кріплення на черевики. Таким має бути екіпірування альпініста, який вирішив піти взимку в гори. І ви готові до самозадержання робити. Ось це рухання, різко. Якщо ти будеш нести так, ти поки його перекрутиш, це час. И не факт, что ты сможешь за кубарем идешь. Когда-то я успел сделать на 5 метров 3 самозадержания. Це Олег Гриндій показує команді, як користуватися льодорубом. Його використовують для пересування сніговими схилами та для самострахування. Коли все відпрацьовано і засвоєно, можна рушити у гори. Підкорювати три карпатські вершини наша експедиція вийшла о 9 ранку. Спочатку вона зійшла на Пожежевську, далі через Брескул піднялася на найвищу українську вершину – гору Говерла. На сходження знадобилося близько 4 годин, на спуск – вдвічі менше. Как корабль, что готов менять оснастку, то вздымать паруса, то плыть на веслах. Мы сегодня утром собрали рюкзаки и пошли, так сказать, в свой путь. И вот мы пришли. Я рада тільки те, що я не слаба дзвіно, я все-таки йду. Як мені обіцяли, що я провалюсь по саму голову. І голову не було, тільки по пояс. І я не дойду, і в путі пропаду. Поки що я йду, бо зі мною надійні люди. Саме класне, коли класна команда. Так що я дуже рада, що я тут. Скажу чесно, трохи боялася, думала, що буде страшніше. Але так, так от все. Сходження видалося вдалим і обійшлося без травм. Жодний зі спортсменів не зійшов із шляху. Неабияк потішила згоросходжувачів і погода. Це в мене другий раз така погода за 10 підйомів. Фактично, видимість мільйон на мільйон, як то кажуть льотчики, все бачимо, дуже гарно, сніжно. Наступні тренувальні дні для нашої команди виявилися не менш захоплюючими. Альпіністи влаштували лижні заїзди, і не лише їх. Крім альпінізму, ми займалися фрірайдом, ми катались Говерли, ми катались з гір, таких як Шпиці, Пожежевська. Сходження поєднувати з лижами – досить класна річ. Все пройшло чудово, погода нам дуже сприяє. Зараз ми просто розважаємося, катаємось на колючках з гори. Ночували альпіністи на метеостанції поблизу бази «Заросляк», що на Івано-Франківщині. Та й самі навчилися будувати собі житло – бівуак зі снігу. Є варіанти. Якщо є палатка, це ставиться палатка, але треба робити вітрозахисну стінку, знову ж таки снігу, блоки вирізати. Якщо є дуже багато снігу, можна викопати печеру снігову. Це навіть кращий варіант, вона більш тепліша і вона більш безпечніша з точки зору лавин і так далі. Ну, є ще ігла, строїться снігу теж. Ну, ми не строїли, бо тут біля нас недалеко строїла група, то ми всі пішли, я вже їм показав, розказав, ну вже часу, щоб не займати, вже не строїли. Спортсмен, який залишився поза кадром та весь цей час фільмував своїх товаришів по команді, оператор телерадіокомпанії «Поділля-Центр» Володимир Саприкін. З альпінізмом він, колишній турист, познайомився у 2003 році. І це стало захопленням життя, як і відеозйомка. Після експедиції «Дністер»
До мене підійшли два хлопці. Це Грінді Олег і Віталій Осіпчук. І запропонували мені поїхати в гори. Ну, це дуже незвичне було, звісно, таке пропонування. Але я погодився, бо я якраз в такій формі був спортивній, добрій. І ми довго збиралися. Був час мені добре підготуватися. Кавказькі гори були першими, куди відправився Володимир Саприкін. На їхню найвищу вершину Ельбрус тоді зійти в команди не вийшло. Проте з того часу, пригадує оператор, у гори ходить лише з камерою. Я взяв з собою десь біля 8 чи 9 відеокасет, тоді ще на цифру ми ще не писали. І акумулятор дуже важкий, пам'ятаю, був, я все з нього підзаряджався. Дуже багато краєвидів назнімали гірських. Це, певно, що послугав таким симптомом захворювання горною болезнью, але в кращому її прояві це в альпінізм. Та відзняти в горах не завжди є можливість. Володимир Саприкін пояснює, головне – не нашкодити. Коли група працює у зв'язці або рухається небезпечною ділянкою, каже, камеру краще прибрати. У Карпатах же чоловіку вдалося зафіксувати все найцікавіше. Можливість знімати на відео – це, в принципі, це бонус. Це коли інструктор дозволяє робити. Бо якщо, наприклад, на маршруті десь я скажу, чекайте, хлопці, мені треба познімати тут якийсь краєвид, мене ніхто просто не зрозуміє. Перше буде зауваження від інструктора, він скаже, які зйомки, крапка, йдемо. Тобто, все залежить від інструктора, від обставин. Ну, звісно, на базових лагерях, привалах, то я вже трошки пристосувався, а раніше треба було питатися. Наші альпіністи успішно повернулися додому і вже готові збирати рюкзаки в дорогу. Найближча їхня подорож запланована на літо. Тоді команда хоче зійти у Кавказькі гори з боку Грузії. Щодо інших сходжень поки міркують. Та впевнені, з такою командою можна відправлятися будь-куди. Команда в нас чудова. Я думаю, ця наша подорож і наше сходження сплотить іще крепше. От. А все остальне ми зробимо вже потім. Все тільки починається.